Зараз ми тримаємо економіку протягом останнього 21 місяця в надзвичайно складних умовах, не допустивши дефолту, працюючи з нашими партнерами у Міжнародному валютному фонді, Світовому банку і з нашими партнерами з Великої Сімки і Європейського Союзу в цілому. Те, що ми провели боргову операцію по реструктуризації боргів, те, що ми двічі отримали транш Міжнародного валютного фонду, те, що ми вчасно платимо заробітні платні і пенсії, те, що ми збільшили фінансування військового бюджету до більше, ніж 5% ВВП, це історична цифра за всю історію України. Те, що у нас немає жодної заборгованості по жодному соціальному платежу, це є досягнення фінансового сектору. Тому пакет, який запропонувало Міністерство фінансів України, спрямований на відновлення стабільності банківського сектору і на відновлення кредитування і діяльності як компаній, так і юридичних і фізичних осіб. По фізичним особам абсолютно правильний підхід. По нашим громадянам, які взяли кредити, які є соціально незахищені, які отримали серйозне боргове навантаження за девальвації національної грошової одиниці і за російської військової агресії, внаслідок чого ми втратили п'яту частину економіки країни. П'яту частину. І ті політикани, які сьогодні дуже багато розповідають про реформи, не мають ні найменшого, ні економічного, ні політичного уявлення, а саме основне знань про те, як працює економіка і в яких умовах Україна 21 місяць стояла. Цей закон необхідно прийняти в парламенті по реструктуризації заборгованості для фізичних осіб. Це є соціально справедливий і економічно обґрунтований закон. Так само закони, які стосуються зменшення боргового навантаження на підприємства. Це те, що дасть можливість не закрити підприємства, а навпаки відновити економічний ріст, створити додаткові робочі місця, зберегти чинні робочі місця, збільшити відповідно обсяг виробництва, а відповідно збільшити податки. Ми сьогодні будемо мати зустріч з головою парламенту і з керівниками фракцій і комітетів з приводу наступного бюджету і податкової реформи. Вкотре хочу зазначити, ми за проведення самих радикальних реформ. Тільки ми не на словах, ми на ділі їх робимо. Ми за цих 20 місяців зробили такі радикальні реформи, які окремі країни, члени Європейського Союзу до сьогоднішнього дня не змогли зробити. В силу політичної нестабільності, відсутності політичної волі. Але зупинятись сьогодні не можна, навпаки, треба пришвидшувати ці кроки. Як би кому з політиків не хотілося далі боротися за свій політичний рейтинг. Ми далі будемо боротися виключно за рейтинг країни. Тому бюджет буде прийнятий той, який відповідає нашим домовленостям і тим критеріям, які визначені Міжнародним валютним фондом, а в першу чергу це збалансований бюджет. Податкова реформа буде прийнята та, яка відповідає як інтересам підприємців, так і інтересам всіх громадян України. Це означає, що йде послаблення для бізнесу з одного боку, а з іншого боку держава зобов'язана забезпечити фінансування армії, всіх соціальних виплат, публічного сектору, капітального будівництва. І та податкова реформа, яка запропонована урядом України, є найкращою базою для збалансування як бюджету, так і економічних інтересів підприємств. Далі всі пакети законів, які вже відправлені до парламенту, протягом грудня місяця повинні бути прийняті. Тому грудень буде дуже інтенсивний як для уряду, так і для парламенту, так і для президента країни в необхідності подальшого проведення справжніх реформ, які ми робимо протягом останніх 20 місяців.